Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, сьогодні мільйони українців, які тримають свої кошти у Приватбанку, найбільше хвилює питання, чи гарантовані їхні кошти, чи мають можливість вони їх отримати, чи будуть збережені ці кошти. Адже багато хто з людей поклав у Приватбанк останні заощадження, зарплати, пенсії, комунальні платежі відкладали, на ліки, і сьогодні вони хвилюються. Ситуація, яка є з Приватбанком, показує загалом ситуацію на банківській системі країни. Відповідальність за ситуацію з Приватбанком не лише несуть його колишні власники, а в першу чергу влада, керівництво Національного банку, правління і голова, і президент України, який, незважаючи на наші неодноразові вимоги, досі не вніс подання до парламенту про звільнення з посади голови Національного банку Валерії Гонтаревої. Водночас, я хотів би звернутися до українців. Завал Приватбанку, його обвал – це обвал всієї банківської системи. Тому в цих умовах найважливіше не панікувати. Найважливіше – це спокій. І я рекомендую всім не бігти панічно стрімголов до Приватбанку, забираючи свої гроші. Бо забрати може один, два чи три. Якщо обвалиться Приватбанк, постраждають десятки мільйонів українців. Тому Радикальна партія зробить все залежне, наша політична сила, для того, щоб захистити інтереси 20 мільйонів українців, які тримають свої гроші у Приватбанку. Тому що захищаючи українців, захищаючи банківську систему, ми захищаємо стабільність гривні і можливість українців не панікувати, і головне, щоб не було обвалу. Але водночас я переконаний, що з цієї історії треба зробити висновки. Перше, ми вважаємо, має бути не просто аудит Національного банку, Приватбанку, який зараз проводить Нацбанк, а має бути міжнародний аудит, щоб не контори Рога і Копита проводили цей аудит, а міжнародні організації. Друге, у мене питання, а Національний банк, який має можливість щодня моніторити в режимі онлайн ситуацію в будь-якому банку, вони не бачили дірку в 150 мільярдів гривень? Вона виникла одномоментно? Що робив Національний банк, щоб врятувати ситуацію, щоб не допустити катастрофи? Національний банк не робив нічого, а значить він був співучасником цього злочину і має за це відповідати. Тому ми вимагаємо вкотре відставки голови Національного банку і притягнення її до кримінальної відповідальності за корупцію на банківському ринку. Ну і найголовніше – для нашої партії, для Радикальної партії, найголовніше – це Україна. Не політика, ні рейтинги, а Україна і українці. І все, що від нас залежить, ми будемо робити, щоб захистити Україну і українців. І притягнути до відповідальності тих, хто їх грабує. Дякую. Тимошенко Юлія Володимирівна.